В притул до багатоповерхівки зводять незаконні магазини-павільйони. Так вважає жителька будинку на вулиці Новокузнецькій, 18, що у Комунарському районі Запоріжжя, Анна Ярова. Жінка каже, поблизу їхнього будинку на початку травня розпочали будівництво, захопивши частину прибудинкової території. З документами все в порядку. Ну як? Ну як? Очами люди бачать, не в порядку, не в порядку, все не в порядку. Асфальт цей поклало нам місто тільки того літа, так ми були дуже раді. Ми всі повертаємось з роботи і бачимо, що цей асфальт рушить, ставлять колишки, захватують забор. Тут сам стояв представник, так, замовник Кокойла з юристами. Він мені сказав, тут все буде гарно, ми тут чіпати не будемо. Юрист каже, та на чого ви, а що, ви хотіли, щоб будівництво почалось без забору? За словами Анни Ярової, замовником робіт є товариство з обмеженою відповідальністю «Крокус ЛТД», яке на цьому місці планувало зведення торговельного центру. А от магазину павільйону в попередньому проєкті не було, каже жінка. Ми на документах бачили, що в них 30 травня останній день п'ятирічної оренди. Вони за 5 років нічого не зробили. І тут от таке захоплення території. За 2 тижні оце виросло, як гриб. Працювали з генераторами швидко, ні, взагалі ніякого торгового центру і не буде будувати, бо нічого, крім оцього, і не починали. Побудували це з ДСП, ну просто павільйон. Вони поставили прямо на руки, вони поставили забор. І тепер люди, мами, не мають доступу прямого до інфраструктури. Вони не можуть нормально прийти, ба більше вибігають звідти. Ось там діти, тут рухаються автівки. Просто йдуть і люди, бабусі, люди з інвалідністю. І ми бачимо, що тут можуть бути просто трагічні наслідки. Щодо законності будівництва цих об'єктів, жителі будинку номер 18 на вулиці Новокузнецькій двічі зверталися до постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин Запорізької міської ради. З приводу питання законності ми перевірили, що немає порушень, якби були узгоджені всі проєктна документація і землекористування було погоджено, тобто з боку забудовника не було порушень. Спілкуватися з кореспондентами Суспільного представники компанії-забудовника відмовилися. Втім, жителям Новокузнецького 18 пообіцяли магазин-павільйон прибрати та створити новий проєкт, каже місцевий мешканець Олег Афонов. Оцей павільйон, його вже на схемі нема, тут вже все як з асфальтом. Вирішили вони його будуть убирати. Домовилися з Крокусом і з землеустроєм міста, щоб це все було мирно і всім було удобно. Для людей, для парковки. Там буде торговий центр, ну то, що касається біля нашого будинку, де наш двір, там не буде цього кіоску павільйону. Олена Лисенко, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Євген Андросов, Геннадій Корчененко. Суспільне новини Запоріжжя.